Полудень в Україні і на п'ятому час новин. Бентежний токмак. Про ситуацію в тимчасово окупованому місті повідомив Іван Федоров, мер Мелітополя. Зауважив, що загарбники панікують і впродовж останніх тижнів тікають із частини Запорізької області. Російські офіцери вивозять свої родини з токмаку, а днями почали закривати і заклади освіти. Напередодні ввечері окупаційна влада заявила, що так звані адмінустанови, магазини і ринок віднині не працюватимуть. Водночас навколо Токмаку росіяни заливають окопи бетоном і будують нові лінії оборони. А поблизу Новопрокопівки риють окопи, тунелі і кількарівневі бліндажі. Українські воїни йдуть вперед на півдні. Про це повідомив командувач групування військ Таврійського напрямку. Олександр Тарнавський не зазначив, де саме просуваються сили оборони. Зауважу, що тиждень тому командувач вже натякав, що на Таврійському напрямку, цитата, «скоро будуть гарні новини». Кінець цитати. За минулу добу на півдні поменшало на понад 2,5 сотні окупантів. Зокрема, в полон здалися 10 загарбників. Збройні сили відмінусували 7 артилерійських систем, танк, 2 бойові броньовані машини. Також залізячим стали ще 5 одиниць автомобільної і 5 спеціальної техніки росіян. Українські військові знищили і 8 складів боєприпасів ворога. Збройні сили України успішно просуваються західніше Роботиного на Запоріжжя, а також поблизу Кліщівки та Андріївки на Бахмутському напрямку. На півдні сили оборони продовжують підривати ворожі склади і бити по тилах московитів. Генштаб звітує про десяток російських атак, які відбили наші захисники напередодні поблизу Макіївки, це Луганська область. Протягом минулої доби відбулося 43 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 108 авіаційних ударів, здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку сили оборони відбили всі атаки ворога в районі Первомайського Донецької області. Ворог здійснив більше 10 невдалих атак в районах Мар'їнки та Красногорівки Донецької області. Минулої доби цвинтар російських окупантів поповнили зо півтисячі загарбників. Оновлені дані про втрати противника на полі бою повідомив Генштаб Збройних сил України. Загалом від початку Великої війни до підрозділу небіжчиків доєдналося вже майже 280 тисяч армійців Московії. Напередодні назавжди заглохли ще 13 танків окупантів. Не допоможе капітальний ремонт ще 18 бойовим броньованим машинам росіян. Українські воїни назавжди збили приціл зо півсотні артилерійських систем ворога. Також перетворили на металобрухт одну реактивну систему залпового вогню РФІ. Посмакував вогню ЗСУ ще й 41 безпілотник країни-агресорки. Небесна варта України збила одну ракету противника. Обсмаленим залізячим спочивають на лінії зіткнення ще 30 військових машин окупантів, а в українських степах навічно загубилися 3 одиниці спеціальної техніки московитів. На Росії повітряна тривога. Бумеранг відплати за вторгнення до України, схоже, долітає до цивільного населення країни-терористки разом із невідомими безпілотниками. По всій території так званої Федерації лунають сирени і вже добряче налякали жителів Москви. Систему сповіщення тестують не лише там, а й по всій території Росії. Ганна Рибалка про те, як росіяни звикають до звуків війни. Це могли бути кадри з фільму про розпад так званої Російської Федерації. Але коли одна країна розпочинає війну на території іншої країни, рано чи пізно бумеранг прилітає до агресора. 588-й день повномасштабного вторгнення, а на Росії все за планом. Жовтня країна-терористка тестує систему оповіщення про повітряну тривогу. Звук, який вже став частиною життя українців, тепер і в усіх російських містах. У Москві, Новосибірську, на Уралі, в Приморському краї.
Міністерство надзвичайних ситуацій Росії напередодні попередило. Сирени лунатимуть з гучномовців на вулицях. Повідомлення про це також буде в ефірі радіо та телебачення. По всій країні завтра будуть звучати от такі звуки сирен. Все по плану, пугатися не нужно. Гучне сповіщення мають запустити тричі – о 10-й, о 13-й та о 15-й годині за місцевим часом. Перевірку готовності до режиму «Все за планом» вмикають в середу і в окупованому українському Криму. Раніше місцеві посіпаки Путіна анонсували там підготовку до цивільної оборони. Адже на загарбаному півострові прильоти і невідомих безпілотників, і ракет до місць скупчень окупантів та їхніх суден, чи то складів техніки, вже майже буденність. Раніше міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук закликала українців тимчасово виїхати з півострова. Ну, не знаю, що вони готуються. Може, це як заняття з гражданської оборони, чи як воно там називається. Ну, тому, якщо думали, що війна їх не коснеться, то касається вже, як бачите, в різних регіонах. Це, звісно, якийсь там певний пропагандистський ефект повинно мати для них. Ну, в тому сенсі, що не в тому, що вони там будуть сидіти і думати, може, ми щось не так робимо, а скоріше, ну, скажімо так, навіть самим неадекватним людям, типу росіян, ніколи, скажімо так, звук сирен не приносить задоволення. Відповідно, тут явно треба очікувати скоріше на те, що російська пропаганда спробує таким чином акцентувати, як вона там висловлюється, угрозу київського режиму. Що дивіться, тепер вам через це доведеться бігати під сирени в бомбосховище. Ну, на жаль, воно так працює. Ймовірно, мешканців так званої федерації недарма привчають до сирен і життя в умовах воєнного стану. Адже росіяни з прикордонних Брянщини, Білгородщини та Курщини щодня відчувають ті самі хлопки. Не стала винятком і ця ніч. Одна, по-моєму, оба. Ганна Рибалка, «П'ятий канал». Вибухи зранку прогреміли на Дніпропетровщині, поки без конкретики. Про це заявив керівник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Зауважив, що вибухи були не в місті і не в районі міста. Вночі з десяток артилерійських снарядів прилетіли в одне із сіл Мирівської громади. Росіяни вдарили вночі. Влада області інформує, що загиблих та постраждалих немає. Дві оселі з побитими вікнами. Крім того, обірвані електродроти. Напередодні через обстріли у Херсонській області загинула одна людина, ще 16 поранені. Через останні атаки понівечений навчальний заклад у Дніпровському районі Херсону. Горів гараж. Зі слів очільника Херсонської військової адміністрації Романа Мрочка, московити цілили з тимчасово окупованого лівого берега. Ворожа авіація скинула з десяток керованих авіабомб на Береславський район. Окупанти атакували Бургунку, Ольгівку та Миколаївку, звітує обласна військова адміністрація. Інформацію нині уточнюють. Опівночі росіяни скинули керовану авіабомбу в центр селища Борова на Харківщині. Легкі поранення дістала літня жінка. Як повідомляє обласна військова адміністрація, пошкоджені двоповерховий будинок і дитсадок. Упродовж доби московити атакували 5 районів регіону. У селі Козача Лопань понівечені 5 осель. У Богодухівському районі снаряди зачепили школу і завод. Із реактивних систем залпового вогню росіяни вгатили по 7 помешканнях у селі Одноробівка. Чекаєте нових ракетних атак і майбутніх блокаутів? Але ворог і не припиняв повітряного терору, і статистика використання дронів камікадзе це лише засвідчує. Які дієві рецепти мають від цієї навали безпілотників військові експерти? Чому Росія визнає, що українські бомбардувальники мали досвід авіаударів по Брянську? Як окупанти вже готуються скавчати після останніх новин про легендарного командира Азову Редіса? І що українські танкісти розповіли президенту про німецькі леопарди? Докладніше в матеріалі Олексія Пасака. Дімон, отутася, нагору! Чи варто жити в очікуванні посилених ракетно-дронових атак, якщо вони і так уже почалися? Росія щоночі атакує Україну шахедами. Лише у вересні маємо антирекорд – понад 500 безпілотників камікадзе. Збито майже 80%, але дієвого магічного рецепту від повітряних атак немає. Будуть підбиті дрони, але вочевидь будуть і влучання. Що ж можна зробити? Про це говорять військові експерти. Ешелонована протиповітряна оборона – це єдине, що можна протиставити
плюс система оповіщення. Тобто потрібно, щоб наші військові завжди знали, де і коли йдуть ці дрони. На жаль, іншого, принаймні зараз, рецепту боротьби з дронами немає. Я думаю, що зараз є певні напрацювання, але для того, щоб вони запрацювали в повної міри, потрібен час. І я не думаю, що він у нас є, тому що вже осінь і дуже скоро почнеться. Це такий сезон ракетно-дронових ударів, на жаль, Росії. Але і ЗСУ можуть завдати клопоту окупантам, а інколи у найбільш зухвалий спосіб. Російський так званий слідчий комітет публічно визнав, що торік, 30 квітня, два українські бомбардувальники Су-24 залетіли на 50 кілометрів у глиб ворожої території і атакували нафтобазу у Брянській області, після чого українська авіація безперешкодно повернулася на місце базування. Ого, вон. От вона воронка, на. Я говорю, он промазал. Су-20 не долетел. Вот она воронка. Нюхай себе. Ну, це весна 22-го року, коли росіяни взагалі не думали, що можуть отримати удар у відповідь. Тому все ППО було стягнуто на інші напрямки. Я думаю, що наші військові використали такий момент для нанесення цього удару. Насправді, ударів по Брянщину в той час було досить багато. Справді, за лічені дні до удару по цій нафтобазі невідомі безпілотники влучно атакували іншу нафтобазу на Брянщині. І ці пожежі на Росії не припиняться. І не лише у прямому розумінні цього слова. У ворога знову почало палати від останніх новин з України. Як повідомив міністр внутрішніх справ, легендарний командир Азову Денис Редіс Прокопенко став до бойової роботи. І поки надовжує втрачені місяці в російському полоні та подальше перебування під час екстракції на території Туреччини. Про це чільник МВС розповів інтерв'ю «Українській правді». Прокопенко відповідає за підготовку, і Прокопенко і очолював Азов. І він вже повністю інтегрований у... Він повністю інтегрований. Ви бачите, ви його не можете побачити, тому що він займається забезпеченням, підготовкою особового складу. Тобто він зараз намагається війти в курс справ за цей час, поки його не було. Весь підрозділ себе проявляє ідеально, і успіхи на полі бою достатньо чутливі. Про це говорять і військові. А ще військові розповідають про західну техніку, яка може вціліти після прямого влучання ворожого ланцета. І щодень допомагає нищити окупантів. Зокрема, і на Лимано-Куп'янському напрямку. Саме там позиції наших воїнів відвідав президент. Володимир Зеленський вручав нагороди, спілкувався з командуванням та особовим складом. А ще почув із перших уст, як бійці оцінюють німецькі леопарди та шведські бойові машини піхоти CV-90. Ну, це як іномарка, вона є іномарка. Якщо б не було в тебе «Жигулів», то зрівняти нічим. Але якщо б тебе були «Жигулів», то да. Машина гарна, прильоти видержала. Як тримають прильоти вже від ЗСУ російські окупанти? Не дуже. Це констатують сили спеціальних операцій. Повітряна розвідка ССО виявила 5 ворожих БМП, 2 вантажівки та польовий склад московитів. А далі налагоджена комунікація з українською артилерією і успішне влучання. Палала ворожа техніка на запорізькому напрямку. І, як зазначають усі експерти, відбулося це південніше Токмака за 30 кілометрів від лінії фронту, просто у російському тилу. Зауваження – тимчасовому російському тилу. Олексій Пасак, 5 канал. Українці створили плащ-невидимку для воїнів, повідомляє міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Мантія блокує випромінювання тепла та робить воїнів непомітними для ворожих тепловізорів та дронів із тепловізійними камерами. Ця розробка знадобиться, зокрема, снайперам та групам сил спецоперацій. Плащ важить до 2,5 кілограмів. Він має високий захист від дощу та мокрого снігу. Також розробка не горить і захищає від високих температур. Зразок уже пройшов успішні випробування в польових умовах.
Зливали дані про місця дислокації та переміщення сил оборони на Харківщині та Житомирщині. СБУ затримало 3 агентів російської воєнної розвідки, серед них і громадянин Московії. Фігуранти передавали інформацію кадровому співробітнику воєнної розвідки РФ. І завдяки цим даним загарбники планували прицільно бити по українських об'єктах. Слідчі повідомили зловмисникам про підозру. Поплічники ворога нині під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі. Раніше СБУ викрила ще 3 учасників цієї агентурної мережі. Президент утікач Янукович і весь силовий блок його каденції постануть перед судом за розстріл Небесної Сотні під час Революції Гідності. Державне бюро розслідувань завершило розслідування найбільшої справи Майдану. У вчиненні цих злочинів обвинувачуються члени злочинної групи. Колишні високопосадовці організували штурм Майдану під виглядом антитерористичної операції. А вранці, 20 лютого, наказали розстрілювати мітингувальників. Це робилося з перевищенням влади, службових повноважень та без жодних законних підстав. Це кримінальне провадження об'єднує в собі понад 1000 епізодів злочинного перешкоджання акціям протесту та налічує 1878 томів зібраних матеріалів. Встановлено, що колишній голова Служби безпеки України та командувач внутрішніх військ МВС України після розпаду СРСР проходили військову службу у Збройних силах Російської Федерації. Вони набули громадянство РФ, віддаючи накази на застосування насильства щодо мітингувальників. Вони діяли в інтересах Російської Федерації, який давали присягу. Зважаючи на те, що частина обвинувачених переховується на тимчасово окупованій території Криму, їх буде взято під варту і передано суду одразу після звільнення цих територій Збройними силами України. Максимальне покарання за завдані злочини передбачене у вигляді довічного позбавлення волі. Знущалися та катували. Польські поліціянти довели українця до смерті у витверезнику Вроцлава. Видання ОНЕТ опублікувало кадри, що підтверджують провину правоохоронців. Наприкінці липня 2021 року Дмитра Никифоренка затримала польська поліція. Він самоповертався автобусом додому після зустрічі з друзями. У виданні зазначають, затримання було безпідставним. Поліція наполягала, що Дмитро поводився агресивно, нібито намагався завдати собі шкоди. Однак нічого такого в автобусі не зафіксували. Дмитро спав майже всю дорогу. На кінцевій станції його не зміг розбудити водій. Він згодом і викликав швидку та поліцію. Правоохоронці також заявили, що Дмитро був під дією наркотиків. Це спростувала медична експертиза. У крові виявили лише алкоголь обсягом у 1,5 проміла. О пів на 11 вечора поліціянти відвезли чоловіка до вроцлавського витверезника, і цей момент зафільмувала камера відеоспостереження. А за 10 хвилин вони почали застосовувати силу. Українець був у кайданках. У той час на обличчі вже можна побачити свіжі опіки від сльозогінного газу. До кімнати чоловіка занесли 4 людей та вклали на ліжко. У нього були перев'язані ноги. В один момент службовець сів Дмитрові на спину. Поліціянти тиснули на нього табельним кийком, притискали до ліжка та били. Ближче до 11-ї години Дмитра вже не тримали. Він нерухомо лежав у ліжку. За кілька хвилин втрутилися медики та почали реанімаційні заходи. Врятувати українця не вдалося. 4 українців загинули, ще стільки ж травмовані. В Італії розбився пасажирський автобус, яким прямували громадяни України. Про наслідки аварії у коментарі агенції РБК «Україна» повідомив речник МЗС. Зауважив, що українські консули з'ясовують усі деталі трагедії у правоохоронців і встановлюють контакти з родичами українців, які потрапили в ДТП. Загалом ДТП забрало життя понад 20 людей. Ще 15 зазнали поранень різної тяжкості. Крім українців, в автобусі перебували громадяни Німеччини та Франції. Аварія сталася у Венеції напередодні ввечері. На естакаді автобус проламав огорожу і впав у прірву. Від удару транспортний засіб вмить загорівся. На місці катастрофи триває ідентифікація тіл загиблих. Це була складна операція для 60 пожежних бригад з усього регіону. Автобус спалахнув, і спочатку ми мали загасити полум'я, щоб потрапити всередину. Вдалося швидко опинитися в автобусі. Це дало змогу врятувати 15 осіб, але, на жаль, ми нічого не змогли зробити для решти. Сьогодні вранці ми витягли уламки автобуса за допомогою крана і перемістили його в інше місце. Тепер стежимо за тим, щоб полум'я не спалахнуло знову.
Спікеру Палати представників оголосили імпічмент. Вперше в історії США Кевін Маккарті втратив третю за важливістю посаду в американській політиці. Рішення ухвалив Конгрес. Для цього вистачило лише 8 голосів республіканців. Демократи підтримали відставку в повному складі. Обов'язки Маккарті виконуватиме тимчасовий спікер Патрік МакГенрі. Після відставки Палата вирішила перевести подих і пішла на тижневу перерву. За цей час мають погодити нового кандидата на посаду спікера. У медіа наголошують, що це буде важко. Очевидного претендента поки що немає. Самого Маккарті призначили лише із 15-ї спроби в січні цього року. Імпічмент спікеру ініціював депутат-республіканець Мет Гейтс. Напередодні він звинуватив колишнього спікера у зраді інтересів однопартійців. Буцімто Маккарті пішов на змову з демократами, щоб уникнути шатдауну. Лише третя у світі і тепер одна із них в Україні. Меморіальна дошка на пошану валійського журналіста Гарета Джонса відкрита у Києві. Її встановили в одному із корпусів Національної бібліотеки імені Вернадського. А самі бібліотеці передали оцифрований архів матеріалів Гарета Джонса і вручили медаль його імені почесним лауреатам. На відкритті побувала і наша журналістка Нона Стефанова. Пам'яті Гарета Джонса, одного з перших журналістів, які розповіли світові про Голодомор у радянській Україні 1932-33 років, присвячена ця меморіальна дошка. Вона мала з'явитися у Києві торік, але планам завадило повномасштабне вторгнення Росії. Чергова спроба геноциду українців, про одну з яких писав і Гарет Джонс. Те, що ми виходимо на такий рівень, як сьогодні, це є теж ознакою того, що у нашому суспільстві українському вшановують тих, хто заслужив, і, зокрема, от Гарета Джонса, який дуже багато зробив для висвітлення Голодомору. Саме його постать, а відтак і ця дошка, відкривають новий погляд на сучасність. Це якийсь маяк, який нам нагадує про те, що не всі проблеми на сьогодні вирішено, і що треба пам'ятати про наше минуле, і, можливо, плекати надію на те, що з'являться журналісти, які надалі зможуть бути гідними його імені і в професії покажуть себе не гірше, ніж він. Таких меморіальних таблиць у світі лише три. Перші дві встановили на батьківщині Гарета Джонса у Уельсі, в місті, де він народився, та в університеті, де він навчався. Київська меморіальна дошка – третя. Автор барельєфу – український скульптор з Торонто Олег Лисюк. Саме у Торонто цю дошку вилили з бронзи і звідти доправили до Києва. Серед головних ініціаторів цього проєкту – історик професор Любомир Луцюк. Зараз світ знає про Україну так, як ніколи раніше. І зараз, 90 років після Голодомору, що знищив мільйони українців, ми вшановуємо не лише тих, хто говорив правду, як Гарет Джонс, Малькольм МакГеріч і Джеймс Мейс та інших. Ми також розповідаємо світові про те, що пережили українці. Ми знову поєднуємо разом діаспору і батьківщину. І ми робимо це у позитивному ключі. Перед початком заходів на пошану Гарета Джонса та дослідників Голодоморів – хвилина мовчання в пам'ять про жертв цього терору. Після відкриття меморіальної дошки відбувається нагородження медаллю Гарета Джонса «Правда і честь». Це недержавна нагорода, яку вручають за вагомий внесок у дослідження українських голодоморів. Цього року лауреатів четверо – журналіст і дослідник Олександр Панченко, голова Національної спілки письменників Михайло Сидоржевський, третій президент України Віктор Ющенко, а також посмертно Левко Лук'яненко, автор одних із перших в Україні публікацій про Голодомор – геноцид українців. Мені приємно, що сьогодні така поважна аудиторія буде вшановувати пам'ять такого визначного діяча, який, в принципі, підняв питання про Голодомор на високому такому міжнародному рівні. У межах заходу відбувається і презентація книги Любомира Луцюка та Володимира В'ятровича «Ворожі архіви», де вперше англійською мовою зібрані найважливіші документи про український визвольний рух. В цьому томі 161 документ. Впевнений, що, в принципі, кожен з цих документів – це дуже важлива цеглинка для розуміння того, чим була українська.
повстанська армія. Ця книжка зроблена теж в дусі Гаррета Джонса, який ставив перед собою мету розповісти світові правду. І навіть ту правду, про яку він не дуже то хотів чути. Серед присутніх на заходах – студенти-журналісти Національного університету імені Тараса Шевченка, чи головний корпус поруч із будівлею, де урочисто відкрили цю меморіальну дошку. Меморіальна таблиця Гаррету Джонсу встановлена в історичній будівлі в центрі Києва. Це корпус Національної бібліотеки України імені Вернадського навпроти парку Шевченка. І менше року тому саме сюди, саме в це місце, 10 жовтня 2022 року прилетіли російські ракети. Якщо Гаррет Джонс на власні очі бачив терор в радянській Україні, то будівля, де встановлена дошка його пам'яті, відчула на собі наслідки новітнього російського терору. Встановлення у Києві меморіальної дошки Гаррету Джонсу розцінюють як визначну подію і її ініціатори, і журналісти, і працівники Національної бібліотеки України імені Вернадського. Вона мала бути там у 2002-му, але ми знаємо, що сталося тоді. Ми мали відкласти її встановлення. Але зрештою вирішили, незважаючи на цю геноцидну війну, яку Путін веде проти України та українців, ми встановимо цю меморіальну дошку у Національній бібліотеці, де усі відвідувачі, студенти, науковці, журналісти побачать, який вагомий внесок зробив цей чоловік. У 1933 році Гаррет Джонс, попри офіційні заборони, відвідує тодішню радянську Україну, де панує штучний голод. Валійський журналіст шокований і вражений побаченим людьми, які пухнуть від голоду і просять розповісти про це на Заході. Гаррету Джонсу доводиться долати офіційну пропаганду, що йде від придворних кремлівських журналістів. Вони оспівують Радянський Союз як рай на землі, де є все і аж ніяк немає голоду. Та Гаррет Джонс публікує викривальні статті у західних газетах. За це йому забороняють в'їзд у СРСР і звинувачують у шпіонажі. За кілька років Гаррет Джонс їде працювати на Далекий Схід і гине у Китаї за загадкових обставин. Дослідники підозрюють, що до його загибелі доклалася НКВС. Нащадки Гаррета Джонса – родина Коллі серед фундаторів меморіальної таблиці і збереження його пам'яті. Номна Стефанова, Микола Довгий, «П'ятий канал». Три українських порти на Чорному морі запрацювали. Перші 10 кораблів із зерном скористалися спеціальним коридором. Україна зуміла самостійно розблокувати гавані. У ВМС зауважили, що на вихід прямують ще три нових кораблі. Попри погрози московитів топити цивільні судна. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Що цікаво, міжнародні компанії готові страхувати кораблі з зерном. Таким чином, смілива ставка України спрацювала. Кремль значно втратив свої позиції в Чорному морі, передусім після атак на московицький флот в окупованому Криму. На відновлення роботи портів відреагували в ООН. На запитання «П'ятого каналу» там повідомили, ще сподіваються на відновлення роботи Чорноморської зернової ініціативи. З неї Росія вийшла ще влітку. Ми не займаємося моніторингом кораблів, які йдуть через Чорне море. Той факт, що зерно йде, є доброю новиною для всіх, хто долучений до цього. Особливо для світового продовольчого ринку. Ми продовжуємо вірити, що відновлення Чорноморської ініціативи дозволить збільшити обсяги значно стабільнішим і безпечнішим чином. Без сутичок, перешкоджань і прокльонів храм апостолів Петра і Павла у Ворзелі, що на Київщині, перейшов від московського патріархату до ПЦУ. Нині там провели перший молебень державною мовою за Україну. О 5 ранку до храму апостолів Петра і Павла прийшов офіційний представник релігійної громади, настоятель Віталій Лук'янчиков у супроводі інших священників, зокрема благочинного православної церкви України, протоиерея Василя Чупровського. Він і очолив першу службу українською мовою у цьому храмі. Також прийшли представники громади та правоохоронці. Супротиву ніхто не чинив. Натомість охорона та релігійна громада намагалися зв'язатися з священником УПЦМП і попросити, щоб той прибув і забрав свої особисті речі. Утім, він відмовився. Нагадаю, 30 липня місцева влада провела територіальні збори в Ворзелі, на яких останній храм УПЦМП у селищі міського типу перевели в ПЦУ. За перехід проголосували 599 осіб із 604 присутніх. Тобто проти переходу було лише 5 осіб. Сьогодні нам Господь сподобав такої великої слави прославляти велич Господа в цьому небоподібному храмі в селі Ворзель.
6 годин ранку прозвучала перша молитва українською мовою. Собором духовенства нашого білогородського батюшки. Спасибо з Господом. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з 5:00. О 13-й годині вже в цій студії працюватиме Катерина Кельбус.